Доброго дня усім! Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Справжній український інструмент здатен передати темперамент, характер унікального народу. І сьогодні він у нашій студії. Гадайте, це бандура. Звичайно ж, і такі чарівні дівчатка прийшли сьогодні, щоб пограти і поспівати. Послухаємо бандуру. Софійка Дейнега у нашій студії, бандуристка, прийшла зі своєю мамою Наталка Дейнега. І, звичайно ж, Софійка, ти одразу нас познайомиш, так? Так. З бандурою. Добре. І що перше будеш виконувати? Дивну квітку. Дивна квітка. У виконанні Софійки Дейнеги. Слухаємо. Така зворушлива пісня про Україну, дуже патріотична. І такий музичний інструмент, насправді, от коли такі струночки починають усі грати, і всі разом, от прям наша аж душа розгортається, як то кажуть. Дуже класна пісня. Хто тебе навчив? І взагалі, Софійка, як ти прийшла до такого виконання, вже дійсно професійного? Розкажи про свій творчий шлях трошечки. Ну, на початку до нас в школу, я ще була в другому класі, до нас прийшла в школу моя перша вчителька, Алла Вікторівна Кущенко. Вона показала, як це. Мені дуже сподобалося. І ми знайшли ту школу, номер 9.
Я в ній вчуся вже третій рік. Музична школа, так? Так? І ось там вчать бандурі. Так. Угу. Ну, там... Там потім я з нею вчилася тільки 2 роки. А потім вона пішла в декрет, і до мене прийшла моя зараз вчителька Маргарита Павлова. Вона зараз і перекладає музику на бандуру, і ще вона пише музику. Нічого собі. Тобто можна ось так покласти музику на такий інструмент, так, на бандуру, і потім отримати вже в такому виконанні. Тобто, ну, насправді дуже цікаве виконання. Наталочка, я знаю, що все не просто так, це ще все пішло коріння від мами, бо мама спочатку займалася на бандурі, теж грала, і я знаю, Наталочка, що є дуже багато таких пісень, і дуже багато всього було зроблено, пов'язаного з бандурою. Тобто, Софійку не просто так віддали в музичну школу. Швидше всього, це дійсно передалось моє бажання. Я 30 років тому закінчила всього музичну школу, всього-навсього. І не очікувала, що моє якесь майбутнє там буде пов'язано з бандурою. Бандуру, де б я не переїжджала, де б я не була, я вчилася в Дніпрі, а жила в іншому місті в Полтаві, але завжди бандура була зі мною. В студентські роки трішечки теж виступала, але потім професійна діяльність ніяким чином з музикою не була пов'язана. І бандура лежала десь там, далеко, це батьків. Вона? Це вона, оце моя рідненька. Твоя рідненька бандура вже перейшла до Софійки. Так, я навіть не очікувала, що вона в спадок перейде. Це вже, і тепер ми вже там, моя чи не моя, чия вона вже насправді, так, Софія? Тепер ви з бандурою, тепер ти теж, Софійка, з нею так. Не прощаєшся, так? Постійно носиш її з собою. Я знаю, що ти брала участь у багатьох конкурсах. Розкажи трошки так. Про них. Ну, перший мій конкурс такий вже дуже серйозний. Це був Хортицький Кобзар. Там міжнародний конкурс, і там були дуже відомі бандуристи в суддях. І, а з усього світу приїжджали люди? Ну, тільки з України, з усіх областей. Всеукраїнський, так? Так. Всеукраїнський, і він був доволі складний, там були дуже сильні люди. Тоді мені було 9 років, і я була в першому класі, закінчила перший клас. І в моєму віці там вже були третєкласники. Тому мені було нелегко, тому я зайняла, ну, десь низьке місце, але я зіграла тоді добре. Ось це бандура дерев'яна. Оця дерев'яна – це так. Твоя нагорода? Так, перша. Так, ти перша. Пишаєшся своєю першою нагородою? Взагалі так. Тоді для мене це був великий успіх. А далі? Ти ще брала участь у таких значущих для тебе конкурсах? Так, так. Потім я брала участь в обласному конкурсі в місті Дніпро, тут, і я зайняла гран-прі. Так. Вже вдалося ось, тобі так. Виграти, нарешті, бачиш, так. Почала з меншого так, досягнення, але все одно для тебе дуже вагомого, а потім вже виграла. Ось гран-прі – це така нагорода, так? Так. І я дивлюся, що є диплом. Так, диплом – це вже цього року. Це я зайняла 2-е місце, теж в обласному конкурсі. Там були теж сильні діти, з якими було теж важко. Так, а що, виходить, дуже багато дітей грає на бандурі? Ну, я бачила, що дійсно багато дітей. Ну, це взагалі рідкісний інструмент, але на ньому грають дуже багато. Як добре, так, що зараз бандура вже набуває популярності і розповсюджується ширше. І добре, що насправді українці полюбили, і маленькі дітки полюбили цей інструмент, і вони зможуть вдосконалюватися, вдосконалювати свою майстерність і грати ще краще. Ну, ми послухаємо про цей конкурс трошки пізніше, а зараз ти нам наступну пісню зіграєш, так? Угу. Thank you.
Я щойно зіграла «Щастя в маленьких долоньках» і композитор Маргарита Павлова, моя вчителька. Ага, нічого собі, майже авторський твір, так? Так, її авторський твір. Бачиш, такі трошки сумні, чутно мелодії. І здається, що на бандурі тільки сумні можна виконувати пісні. Це так чи ні? Ні, не так. Багато народних і веселих пісень гралося в... ще в козацькі часи. Взагалі бандуру козаки створили для, ну, вони грали на ній тільки такі, не тільки сумні пісні, а й веселі. Вони ще такі грайливі, такі ще, ну, вони дуже дають веселі. Позитив. Так, можуть бути і з гумором так. пісні. І насправді було б добре, якби почути, як це. Як можна почути інструмент і сумним, і як його можна почути веселим. Так? Тобто, так. щоб ми розуміли різницю, яким він може бути. А в тебе в репертуарі є веселі пісні? Так, є «Бодайся Когут». Це теж народна пісня. Вона... дуже жартівлива, про дівчинку, яка була дуже любила гуляти. Угу. Так. Я сьогодні її теж заграю. Заграєш? Так. Трошки пізніше, так? Так. Ми залишимо її наостанок. Так, Наталія, я хотіла запитати з приводу ось цього конкурсу. Це ж був конкурс, де були представлені не лише бандури, так? Різні музичні інструменти. Це це рідкісний конкурс, не часто буває. Зазвичай конкурси професійні або йдуть номінація струнні, смичкові, піаністи. А тут цей конкурс не розбирав, і народні інструменти ніяк не виділили. В цьому була й складність, тому що порівняти бандуру і зі скрипкою, з фортепіано досить складно. І цей конкурс називається «Штогаренка», він популярний серед піаністів переважно. І ми грали, і Софія, верніше, якраз грала пісні, авторські пісні Маргарити Тарасової, Тарасівни, і зайняла друге місце. Це, як сказали професіонали, це велике досягнення, тому що професіоналізм саме інструментального характеру тут мав велике значення. Оцінювався. І справді, а так. члени журі, з яких інструментів вони були фахівці? Були скрипалі, точно знаю, піаністи, тому що їх там велике, перше місце зайняли піаністи. Духові навіть теж були, той, що я знаю. І чи, можна... були, чи були бандуристи, навіть не знаю, тому що ну, якби кожен все рівно своєму. Але вони мали можливість оцінити звучання різних так, інструментів, так. і тим більше розуміючи, як повинен звучати і цей інструмент, то, звичайно ж, фахівці знають точно. В нас зараз Софія грає моновиконання, а взагалі в оригіналі ці мелодії звучать, вони в супроводі акомпанементу, і вони звучать широко, масштабно, вони звучать в супроводі фортепіано, або вже навіть зараз більш сучасно в супроводі мінусовки, і воно звучає вже як такий більш міні-оркестровий варіант. І я розумію, чому стає популярною бандура, тому що може грати будь-що, самовідомо, будь-який інструмент. Будь-які мелодії. З мінусовкою воно дуже гарно можна виглядає. Перейти. Це соло, звісно, і фоном грає фортепіано. Угу. Ну що, послухаємо жартівливу пісню, так? Давай. Лишимся невесомо.
клас. Мені здається, що в тебе виходять і веселі, і сумні, і ти вмієш так передавати настрій і характер кожної пісні, ти ніби проживаєш оцю пісню, так? Ці так. Слова всі. Собі уявляєш, як там все могло бути, як мама там відправляла тебе кудись, так? А яка найулюбленіша пісня в твоєму репертуарі? Взагалі, «Бодайся кого», бо вона швидка, жартівлива і мені легко грати. Угу. А є складні, так? Ну, «Квітка», мабуть, складніша. Да, «Дивна квітка», вона повільна, така лірична. Мені кажуть, що це мій стиль, таке повільне, складне, таке ліричне, але мені це більш важко. Ну, звичайно, але ж ти навчишся ще більше, ще краще. Так. І вже тоді такі мелодії будуть теж легкими в твоєму виконанні. Так. Тобто ти вже не будеш відчувати, я думаю, так? А ти плануєш, мабуть, потрапити ще на якийсь конкурс. Готуєшся вже зараз? Ну, зараз, можливо, восени будуть якісь конкурси. Я ще не знаю, але можливо. Угу. Під час карантину були? На карантині теж були два конкурси. Один обласний, це просто Філатов зробив цей конкурс, і переможці отримують якісь призи. Угу. Але там багато мінусів, тому що там немає категорій по інструментальному. Ну, угу. Окрема скрипка, окремо піаніно, окрема бандура. Там все разом. І категорії по віковому теж разом. І тому там було дуже складно виграти. І, ну, а другий? А другий конкурс був в Харкові. Ми дуже планували в Харків їхати, але в зв'язку з карантином ми... Відклалися трошки. Так. Ну, він буде, я думаю. Ні, він пройшов. Він вже пройшов. Ага. Ми зняли відео і відправили. Онлайн? Так. Онлайн було. І я отримала друге місце, так? Молодець, так. Молодчинка. Мене це вже якраз український немає. Був. Так. Тут диплому ще немає, бо він ще не видали його. Ну так, але ж ти вже знаєш, так. Що нагорода є, що ти отримала, що ти стала вже переможець. Так, і перше, друге, третє місце – це дуже класний результат. Мені здається, що другий результат навіть кращий. Бо перший ти вже знаєш, що все вже ти зробила. А друге місце – це коли є ще куди рости, коли ще можна себе підштовхнути, себе якось налагодити там, на кращий результат, на ще кращий, найкращий. Так? А далі йти вперед. Вперед. Так, так, ну що ж, дівчатка, я вам дуже дякую, що ми сьогодні послухали такі чудові три композиції. І всі мелодійні, одна жартівлива. Софійка, ти просто неймовірна дівчинка. Дякую. Мені дуже приємно, що ти прийшла до нашої студії, така україночка, такий віночок, гарна вишиваночка. Тут мамина заслуга, звичайно, що багато чого в дитини є, тільки завдяки батькам, я так думаю. Працюємо що це, спільно. Так, спільна праця, дуже велика робота. І ви багато чого робите. Я знаю от вашу родину, як ви спілкуєтесь, як ви живете і скільки ви всього робите для того, щоб в Україні було гідне місце для бандури. Так. І ви свій внесок вже сюди внесли. Тому сподіваємось вас побачити в нашій студії ще з іншими піснями. А можливо, принесете ще і нагороду. Я в цьому переконана і не сумніваюся жодного разу. Тому чекаємо вас у нашій студії і бажаю вам дуже великих успіхів. Дякую. Дякую. Все. Дякую. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.